Получалась хорошая игра на контратаках. Может быть, и не совсем справедливый счет по раскладу сил. Все-таки Днепр не зря претендует на Лигу чемпионов. Действительно, очень сильная команда. Вы видите, я переживал даже при счете 1-3 в нашу пользу. Но, тем не менее, я рад, что ребята нашли в себе силы, нашли дополнительную мотивацию и обыграли очень сильную команду. В вашій команді не секрет, багато гравців орендованих з Дніпра, але сьогодні, принаймні нам, зі сторони здалося, що всі вони, особливо Олександр Гладкий, дуже старалися і викладалися точно наповну. Тобто ніяких там, знаєте, сумнівів, питань з цього приводу бути не може. А як має грати Гладкий? Як має грати Льопа, Пашаєв? Мені дуже жаль, що не могли прийняти участь в сьогоднішній грі Валера Федорчук і Владен Бартулович. Один дискваліфіковано, а здоров'ям другого я не ризикнув сьогодні. Поэтому так и должно быть. А как по-другому? Я, допустим, не понимаю все, что говорится в прессе, арендованные игроки. И не понимаю, как они могут играть по-другому. А как они тогда хотят вернуться в Днепр, если они сегодня играли в полсилы?